Крапка з кого? Доброго ранку! З вами Крапка з Комою, а я Богдан Ославський. І зараз ми йдемо у відкритий простір вдома, де менеджерка громадських проєктів Наталія Вишневецька покаже нам свою бібліотеку, яка вже стала відкритою бібліотекою. Привіт! Заходьте! Ну, бібліотека. У мене трошки дивна бібліотека, тому що взагалі-то, ну, я вважаю, що бібліотека вона збирається руками. І вона має відображати там якісь твої події в житті. Але оскільки я сюди, в Івано-Франківськ, приїхала 2014 року із Донецька, то, відповідно, ну, я не можу за умовчуванням мати великої бібліотеки. Тим не менш, серед мого багажу були кілька книжок, які я привезла з собою. І вони на той час, напевно, були трошки дивні, хоча, напевно, на той час якраз і не дивні, бо з собою я привезла на той час, я читала отаку книжку страшну, і читала Івана Буніна. Трошки таке теж депресивне, але дуже цікаве чтиво. І ще те, що я з собою привезла, з чим не змогла розстатися, мене завжди дивувала книжка «Солодке печиво» Дар'ї Цвек. І що цікаво, що це була бабусіна книжка, вона мені в дитинстві дуже подобалася. А коли ми приїхали тут, одну з перших меморіальних дошок, яку я побачила в Івано-Франківську, це була якраз дошка, що тут жила Дар'я Цвек. І книжка, як виявилося, приїхала на родину, тому що моя бабуся отримала цю книжку від її родичів, які живуть біля Львова. А друга книжка – це «Гриби», і вона мені тут теж допомагає, бо в грибах я нічого не тавлю, але тут багато картинок, тому коли я йду в ліс за грибами, я її просто отак от розкладаю і звіряю все, що там є, все, що я знайшла. Що ще в мене є цікавого? І коли я приїхала в Івано-Франківськ, я почала займатися громадською діяльністю, відповідно, у мене з'явилися книжки, якісь так чи інакше пов'язані з громадською діяльністю. От, наприклад, одну я отримала якраз вчора, і це був теж такий сюрприз, тому що не знаю, де я в Фейсбуці на це підписалася, але мені прислали безкоштовну книжку, і вона дуже класна. Я от чекаю тепер, коли моя дочка підросте, і ми з нею почнемо читати про історії дівчат і готуватися до того, що жінки в цьому світі дуже ого-го. Ще я дуже люблю старі книжки і дуже люблю букіністів. І у мене є, ну, в принципі, більша частина тих вполювань залишилася в Донецьку, але, от, наприклад, перша книжка, яку я купила в Івано-Франківську, і мій чоловік не дуже задоволений, тому що якби ми позбулися всіх речей, я всім розповідала, що цінності мають бути інші, нематеріальні, що ти маєш з собою возити тільки там свою родину і свої враження. Але коли я сюди приїхала, я почала знову скупляти книжки. Наприклад, цю книжку я купила, це була ярмарка на підтримку воїнів АТО, і можна було там придбати всякі старовинні книжки. І я раніше дуже любила казки, я пам'ятаю, що в мене були якісь дикі там казки народів Камбоджі, казки народів Узбекистану. І от я купила саме цю книжку, тому що це казки Західної Африки, Західної Африки. А ще в благодійної крамничці «Оселі» я купила, це в організації, яка опікується безхатченками, в тому числі, ну, там, поміж інших. І в них є благодійна крамничка, де вони продають різні речі. І от я купила «Орхан Памук», бо в мене колись була мрія перечитати всіх нобелівських лауреатів. Тобто я собі зробила перелік, деяких я, в принципі, вже одужала, а от «Орхан Памук» теж в процесі. Нещодавно прочитала одну з глав, причому зсередини. Чомусь воно мені так попало, але дуже крута. І, ну, не знаю, я вважаю, що книжки треба читати в оригіналі, тому намагалася вивчити якомога більше мов, які я могла вивчити. І от, ну, ця книжка, в принципі, вона мала би бути турецькою, турецькою не знаю, тому купила англійською. Хоча це, звичайно, вже і не зовсім оригінал. Оскільки часу на художню літературу стає з віком все менше і менше, тобто читаєш, починаєш читати те, що тобі більше корисне вже стає в житті, але, ну, от і от з цих корисних, наприклад, є книжки. Оця поличка, наприклад, вона в мене асоціюється з Українським католицьким університетом. І от, наприклад, ще книжка Брене Браун, яка
теж в якийсь момент прийшла до мого життя сама авторка. Ну, тобто раптом всі почали радити дивитися її записи на TEDx, читати її книжки і так далі. І ну, десь воно мене поміняло, тому що дійсно, то тут навіть є, бачите, це до нас приїжджала група ЗУКу, в них було заняття в нас в просторі. От. Вони нам подарували ці книжки. До речі, це було заснування бібліотеки, тому що, ну, оскільки ми зараз живемо в найманому житлі, то бібліотека моя базується тут в більшій частині, і ці книжки вони нам подарували, щоб у нас була тут велика бібліотека. Ми після цього вирішили збирати, в принципі, свою бібліотеку, розширювати її. І от, власне, в нас трошки працює букросінг, або, ну, не зовсім букросінг, і ми мріємо, що от у нас тут все буде в книжках. Дуже дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що вас тут щось зацікавило на цій поличці і щось знайдете для себе, якісь цікаві поради. А також можете приходити, домовимося, візьмете, почитаєте. Дякую дуже. До побачення. Крапка з поводу.